Говорять, що ці люди щасливі, які вміють своє захоплення хобі зробити справою життя. Серед таких Андрій Виноградов, житель села Першотравневе, тренер спортивного клубу Black Sea Jiu-Jitsu та Black J Sport Jiu-Jitsu. Ще у школі він захопився бразильським джиу-джитсу, тренувався у спортивних секціях на базі Першотравневого ліцею у селищі Доброслав та Одесі. З 2019 року він постійно бере участь у змаганнях різного рівня, є призером багатьох чемпіонатів світу, багаторазовим чемпіоном України, має спортивне звання і певну кваліфікацію. Декілька років він проводить тренування з цього виду єдиноборств у селі Курісове, а влітку 2024 року відкрив власну секцію у селі Першотравневе. Для цього орендував приміщення на вулиці Шевченка, де й облаштував спортивну залу. Я тут проживаю, вирос тут, займався. Є багато желаючих родителів дітей, які хочуть, щоб я преподавав у них. Андрій Виноградов розповів, що джиу-джитсу – це, по-перше, популяризація здорового способу життя серед молоді та дорослих. Тренуючись, людина опановує різні техніки самооборони, боротьбу в партері, навчається відчувати своє тіло, приймати рішення під час бою не тільки емоціями, а й головою. Самооборона, гімнастика, акробатика, мишлення, скорость, виносливість, дисципліни. Це з маленькими, в основному 4-7 років, в основному дисципліна, тренування в ігровій формі всі проходять. Займаємося для самооборони, уваження старших. У спортивному клубі Black Sea Jiu-Jitsu у Першотравневому створені 2 групи за віком. Щосуботи всі молоді спортсмени, хто прагне самовдосконалюватися, можуть відвідати відкрите загальне тренування в Одесі. Батьки в захваті від того, що їм вже не треба задля повсякденного тренування джиу-джитсу возити дитину у сусідні населені пункти. Спортивное воспитание тоже влияет на его поведение. Меньше времени проводит уже за гаджетами своими и больше над собой работает. Спортивной подготовкой своей и саморазвитием в данном виде спорта. Батьки кажуть, що тренування у спортивному клубі Black Sea Jiu-Jitsu добре впливає на навчання. Дитина має мету і швидко робить всі завдання та уроки, бо їй треба бігти на тренування. Це добре впливає на загальний рівень знань школяра. У дитини змалечку виробляється звичка, що для будь-якої перемоги треба докласти чимало зусиль. Все це надає бразильське джиу-джитсу – спорт, у якому немає травматичних бразків, тому він є безпечнішим за інші бойові види спорту.